11 година ранку. Під управлінням патрульної поліції міста Хмельницького людно. Автовласники зібрались тут, аби отримати чіткі пояснення діям одного з патрульних полісменів. Громадськість запевняє, правоохоронець безпідставно відправив автівку з іноземною реєстрацією на штрафмайданчик. Працівники порушили закон про поліцію, про саме пункти про безпідставну зупинку транспортного засобу. Значить, той патруль, що зупинив його, він побачив, будучи некомпетентним, визвали інший патруль, в якому знаходився Максим Гетьман. Вони приїхали і просто ні за що забрали машину, без всяких на то пояснень. Автомобіль, котрий впав в немилість патрульного, має польську реєстрацію. І, за словами активістів, свій термін перебування в Україні не перевищив, адже ще 11 квітня авто перебувало на обслуговуванні у Польщі. Зупинили ж водія в ніч на 5 червня. До того ж, активісти не розуміють, як патрульний міг дізнатись про термін перебування авто. Він не мав права дізнаватися, в якому режимі знаходиться автомобіль і який термін він вже перебуває тут на території України, тому що він не є митником, це не його компетенція. Він порушує 365 статтю Кримінального кодексу, а саме перевищення повноважень. Це вже відбулося в другий раз. Активісти зібрали підписи на підтримку водія гори автівки та рушили до управління патрульної поліції. На усі зауваження активістів відповів начальник структури Олег Костенко. За його словами, усі обставини зупинки автівки з іноземними номерами та дії свого підопічного в управлінні з'ясують. Для того, щоб розібратись, то ви, якщо ви написали скаргу, то ми опитаємо Максима, хто з ним ще був в екіпажі. І відповідаючи на ваше запитання, які були підстави зупинки, це теж ми з'ясуємо під час перевірки. Те, що Максим Гетьман написав в постанові, він написав, що автомобіль порушив пункт 6 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме перебування на території України не зареєстрованого 2-місячний термін транспортного засобу. На території України такі автомобілі з іноземною реєстрацією перебувають на митному контролі у відповідному органі. Якщо автомобіль був завезений на один рік, згідно правил дорожнього руху, автомобіль, який знаходиться, перебуває у міжнародному русі, а саме такий і є автомобіль, бо він зареєстрований в іншій країні, має бути зареєстрований в відповідних органах, тимчасово зареєстрований в відповідних органах України. Якщо ні, закон передбачає відповідальність, адмінвідповідальність. Існує кілька випадків, коли автівку з іноземною реєстрацією можуть зупинити. Серед них – порушення правил дорожнього руху, участь у дорожньо-транспортній пригоді, перебування автомобіля у розшуку та інше. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.